Мінські домовленості взагалі не працюють в Україні, але я не погоджуюся, вони виконуються сторони української держави. В чому? Як в чому? То, що ми не відкриваємо перший вогонь, а ви подивіться, як терористичні російські війська кожного дня з важкої артилерії б'ють по наших позиціях. І ще я хочу нагадати, що взагалі цей нормандський формат, він був безперспективний з самого початку, тому що треба було або на Женевський переходити, або на Будапештський. Хорошо, Олег, формат. Ну і сказано...